Lenčovský Vitalij Vasil z 9 марта 87-го року. Мобілізований був у Городенківському районі. Їхав автомобілем ВАЗ-21099, їхав і спежила поліція. І біля поліцейського був з воєнкомату, представник воєнкомату. І випасили повістку, сказали, через два дні з'явитися у воєнкомат. З'явився я в воєнкомат, пройшов їм медогляд, і 28 числа сказали, щоб 24-го, 28-го десь так, сказали, щоб прийти на відправку. І відправили мене на Мукачево у прикордонну службу. Нас перекинули під Макіївку на передову, і я там її попав у плін. У школі вони раніше були, але у школу, як прилетіло це, то вони звідти порозбігалися, не знати, хто де є. Пішов їм цей. Ми прийшли, нас троє прийшло до цього, на позиції. І хлопці помінялися. І ми, як прийшли на позиції, ну, там, хто що, розкололися там і почали ходити. І ззаді надійшли хлопці і нас взяли в плен. Я так, як був аж на самому верху, і вони зайшли, вони сказали, що ходи сюди. Ну, я пішов, я не мав нічого, ні зброї, ні нічого. Ну, і вони сказали, хто там ще є? Я сказав, що там є ще двоє. Я попав у плен і здесь кормять хорошо. Три рази питання зранку каша, в обід суп, каша і вечором каша, чай. Ніхто нічого не обіжає, все нормально. У мене тут хорошо, все добре, я попав у плен. Не переживайте там. Все дуже добре до мене ставляться, файно годують, відносяться. Все буде добре, не переживайте, головне. Хлопці, які стоять на цим, мої колеги, які стоять при кордонній зоні, навпроти водяного, хлопці, не сопротивляйтеся, бо то тут спокійно, ніхто нічого не ображає, ні нічого.